Духовно, то есть каждый занят своим делом. Есть работа в Барнашрама. Добрый вечер. Самая свежая такая сборка. Да? Конституция такая. Дадите мне еще. Международное товариство свідомості Кришни в Україні, радянський період. Ну, відомо, що Шрі-Прабхупада не був в Україні, він був лише в Москві одного разу. 20-25 червня 1971 року. Ну, і відомо, що це була досить така контрольована поїздка, і він не був наділений свободою пересування, і досить складно було. Але все ж таки, не дивлячись на це, він поспілкувався з професором Григорієм Готовським та самими одними людьми, індійцем Адвокаром та росіянином Анатолієм. І саме Анатолій Піняєв, далі Ананта Шанті, сприяв розповсюдженню цієї традиції по всьому Радянському Союзі. В 1979 році вчення свідомості Кришни почало активно розповсюджуватись в Україні. Гарадварджа Валентин Ярощук та Джапа Юрій Хайченко приїхали з Москви. Першу лекцію вони прочитали в Дніпропетровському будинку вчених. Публіка по большій часті була інтелігенцією, любознательна, і виступлення мало успіх. Гарадварджа родом з Дніпропетровська. Познайомився з вайшнавами в Ризі в 1978 році. Відразу почав активно практикувати, проповідувати і на довгий час став правою рукою Ананта Шанті. В Україні в радянський період сформулювалися таких умовних три центри. Це Дніпро, Київ та Чернігів. Хоча послідовники ІСКОН були по всій території, але під центром ми маємо на увазі якийсь проповідницький центр, де були вайшнави, які готові були приймати з Росії проповідників, з Прибалтики, і якось мали запрошувати себе додому тих, хто мешкає на територіях, і друкували книжки, розповсюджували книжки в цей центр. Чотирбрія пробув в своєму блозі, «Май Бог». Там є частина статей, присвячені саме цьому періоду історії ІСКОН. І він пише, що в ті часи не було такої строго філософського фундаменту. Бхакті-йога доповнювалася різноманітними духовними практиками, але ж всякою езотерикою, всякими там дослідженнями біополей, цікаво було. І, до речі, такий акцент, що в той час вайшнави розглядали і інших приваблювали своїм вченням якраз якимось науковим аспектом. Вони виводили це із науки, із сучасних якихось там наукових досягнень. Але все ж таки основою цього був кіртан і прасад. А це все зумовлювалося тим, що не було поки що книжок. І вже такі нормальні публікації з'явилися в 85-му році, які ще були вже доступні інші. Так, обшуки, арешти, допити радянських вайшнавів вже активно проводились під кінець 70-х років. Щоправда, на початку наслідком арештів ставали лише короткочасні затримання за антирадянську пропаганду. Але вже з осені 1980-х років почались переслідування з боку влади. Суди, звільнення з роботи, пропаганда ЗМІ, яка проводилась проти руху Харі Кришна. Перша справа реєстрації в Москві, організована Гарадварджею, відбулася теж в цей період. І вайшнави її продовжували цілих 8 років. А реєстрація відбулася 20 травня 1988 року. Це в Москві. Це важливий акцент, бо реєстрація в Москві дозволяла, без неї не можна було зареєструвати ніде інше. Бо в Ризі, здається, теж пробували, але їм сказали, що не можна, бо в Москві не зареєстровано. Реєстрація в Україні вже там пізніше про неї. 17 квітня 1982 році був заарештований Гарадварджа Прабу, і це такий перший серйозний арешт. Хоч до цього були якісь, але в принципі наслідки не такі були тяжкі, як зараз. Його заарештували під час проповідницької програми в Києві в квартирі Амлабхакти Прабу. Його посадили в тюрму,
в Київську, потім перевели до в Республіканську психіатричну клініку імені Павлова, а потім в грудні 82-го року примусово перевели на безстрокове лікування в обласну психіатричну лікарню Дніпропетровськ, місто Дніпропетровськ, Дніпро, з діагнозом шизофренія. Чому відбулося? Це дуже такий, ну це вже історія, легенда вже може колись буде через 50 років. Гартварджа, він сидів в тюрмі, і з ним в цій камері був його однокласник-дисидент. І він себе досить вільно почував. І через деякий час співкамерники і тим, з ким він спілкувався в тюрмі, були татуювання з надписами «Харе Крішна». І якби... У мене немає, але... Дуже важливо. І потім його перевели в психічну лікарню з діагнозом шизофренія. І тут він, ну як говорить і він, і як його там вже цитують, його чекска, що там йому було трохи легше, бо ті, хто має діагноз шизофренія, вже ну, не слухають те, що вони говорять, не сприймають серйозно, і він міг, мав поле для проповіді. І він, скориставшись цим, ну, тобто йому не перешкоджали, скориставшись цим, він взявся організовувати такий творчий гурток. І на 23-го, який там останній місяць зими, лютий, так. Ну це ж свято. Він організував концерт для представників влади. На цьому концерті співали мантру Харе Крішна. І це було чимось дуже несамовитим. І після цього його перевели вже дуже суворі, де він був прикутий до ліжка. І ну, курс нейролептики йому прописали. Це дуже страшний і болючий процес. І тут він пробув, його зареєстрували, ну, перевели 24 лютого, і аж 1 квітня йому дозволили вийти з палати. Це довго було. Ну, і, в общем, і так, я буду далі швидко йти. Його випустили 25 травня 1973 року. Його раз вже випустили, і потім йому вже прописали 2 місяці. Ще більше досвідчих нейролептиків. Але він уже змушений, розуміючи, що в цих умовах він не проживе, він сказав, що хоче йти в місто працювати на благо, ну таке щось сказав, і його якби випустили. На благо вітчизни. Так, на благо. Але потім він був багато раз ще арештований, не тільки в Україні, але це все було ну, не в таких масштабах, як зараз. Після цього, як його випустили, він ще довгий час змушений був ходити в КГБ і розповідати про вайшнавів, вигадані історії, ну, він якби, щось таке говорив, щоб вони сприймали за серйоз. Потім в цій самій лікарні... То КГБ його вже слухали? Так і слухали? Ну, вони сказали, якщо ти не будеш з нами співпрацювати, то це ще попадеш на 2 роки сюди. Потім в цю саму... лікарню, скажімо, в 84-му році двічі попадав в Гагватичар. Не буду точно розповідати. З Донецька, так? Да? Ну, хай. Да, з Донецька. Чи, ну, давайте, продовжуємо. Ні, не не виганяють, наче. Ну, в Гагватичарі, а потім в Гарбаджа, а потім в Гагватичарі, в цю саму клініку був направлений. Так. Ну, це підсумки. Ну, зараз, я тоді швидко, я просто прочитаю. Законодавство Радянського Союзу все ж таки передбачало свободу совісті громадян. Це стаття 25 із Конституції Радянського Союзу, це 77-й рік. Цитую. Гражданам СССР гарантується свобода совісті. Тобто, право сповідувати любую релігію или не сповідувати ніякої. І тут уже далі йде уточнення. Отправлять религиозные культы или вести атеистическую пропаганду. То есть тут уже сами ну, на ваги трошки переваживають, або ну, пропаганда релігії тут не передбачається. І вбачаючи в релігійному житті кришнитів антирадянську та антисоціальну діяльність, віруючи активно піддавалися залякуванню королю психіатрії. В Україні перший суд відбувся на 1900... Попередні випадки вони були без суду, просто
якби лікар констатував хворобу і все. Тут суди почались. В Україні перший суд відбувся, ні, вайшнавів судили за статтею 227 Уголовного кодексу «Посягательство на личність і права граждан під видом совершення релігійних церемоній». Перший суд за послідовниками вайшнавізму в СССР відбувся на початку грудня 1982 року. А в Україні відбувся в 86-му. Судили в Київському міському суді Ольгу Сущевською, Атапорупа Девідасі та Івана Любинського, мала бахта. Атапорупу Матиджі звинувачували в організації багаторазового повторення молитв, що приводило к утраті учасниками обряду в реальності, склоняло членів групи до відказу потребління в пищу біологічно цінних продуктів, тобто свої тряски. Побуждала обмежувати время сна, чим зумовлювала порушення психічного стану громадян держави. Ну, таке от зумови, тут таке вайшнавами, за це їх судили. 21 березня 1986 року після судового процесу Євгена Любинського були взяти під стражу, ну, а Матиджі їй дали умови. Словний срок. Звинувачення полягало в принесенні шкоди здоров'ю та розповсюдженні забороненої літератури, сприянні поширенню вчення вайшнавізму, на волі перебував до 5 грудня 1988 року. Амал Бхакта, він познайомився з вайшнавами в Києві, в Гаргарш Прабу, на лекцію в Гаргарш Прабу. І теж відкрив проповідницький центр, до нього додому приїжджали, приходили, мама хата була. Після того, як його посадили в в'язницю, він попросився, щоб його перевели в літейний цех, бо там давали молоко, бо він не міг їсти нічого до цього. Тут у нього розвився туберкульоз досить широко. Він сильно захворів, але на це ніхто не звертав уваги, поки це вже не було очевидно, бо не буду казати, ну, в общем, видно було. І на обслідування він його відправили в Вінницю для того, щоб констатувати цю хворобу. Але потім його там ще возили, ускладнення були, і далі в кінці він опинився в селі Старе, в общем, Херсонській області. Старе я забуляв, як це написала. Вже не важливо, давайте. Да, Так що з ним сталося? Його випустили, я зараз хочу сказати. В селі він став. В селі він там був, поки його не випустили. Все. Боротьбою за справедливе відношення до вайшнав займався комітет по звільненню радянських кришнаїтів, заснований ІСКОН в Швеції. Його очолив Кірті Раджа Прабу. Це комітет став центром, в якому зберігалася, управлялася інформація і відсилалася в передавалася в центри для оприлюднення. Діяльність комітету відбувалася в різних напрямках. Спілкувалася з пресою, висвітлювання інформації, друк статей, спілкувалися вайшнави з президентом Шарнелдом Рейганом, з папою Іваном Павлом ІІ, прем'єр-міністром Індії Раджівом Ганді та іншими такими впливовими людьми, які вже мали досвід в визволенні узніков совісті Радянського Союзу. Діяли на два фронти, просили допомоги за кордону, намагалися спілкуватися з своїми. Ну, писали до Горбачова, Сахарова. Так, і вже на кінець такою однією з великих подій стало мітинг біля Моссовєта. Не знаю, 30 серпня 1987 року. Ще вайшнави вже в цей час мали підтримку за кордону, але все одно влада не поступалася. І вони вже пішли на такі ризиковані кроки. Хоча самі вайшнави були розділені в думці, як діяти на владу. Дехто говорив, треба ліберально, потихеньку писати, і почують. А хтось хотів радикально. І от це якби ці приїжджі в них називалися, москвичі тільки. В общем, цей мітинг, можливо, навіть і був провокацією влади, щоб вона з їх... Приїжджі, агресивно, да, настроєно? Ну так, вони агресивно, радикально. Радикально та приїжджі. Так. Москвичі були. Там москвичі, я пам'ятаю, да? В общем, так. Так, вже деталі опускайте. Зараз тут
Саме цікаве без деталей. Хорошо, зараз ще раз. Історію, демонстрації брали участь декілька десятків штабів з всього Радянського Союзу. України були з Харкова, Києва, Чернігова, Дніпра. Хоча до цих подій радянська гарантія. 16 годин учасники демонстрації вийшли з автівок, розвернули плакати з гаслами «Визволити в'язнів», «Харе Кришна», «З вимогою реєстрації», «Свободи совісті» на папері, на ділі. Демонстрантам не встигли навіть вистроїти зряд, як уже патрульні крючка. Хоча не мало би цього бути, бо мітинг був демонстрація, була наперед зареєстрована, а затримання обґрунтовувалося, 50 осіб затримали, і обґрунтовувалися тим, що в законодавстві про демонстрації введена була тимчасові зміни, які порушували свої демонстрації Кришнави. І було все дуже кроваво, там багато, що в кінці Барет Дварджі Прабу констатували струс мозку, деякі важна були розбиті обличчя, тіла. Все дуже страшно відбулося. Але, в принципі, була те, на що вайшнави очікували, вони отримали, бо були запрошені іноземна преса, були люди, які спостерігали за цим всім, і вони, в принципі, зрозуміли, що відбувається. І це все понесло з собою цілий ряд подій, які вже відбувалися за кордоном. І отак. В общем, за кордоном багато чого відбувалося, і вони, в принципі, за кордон штурмував радянську владу, щоб вони випустили. І це був один із тих моментів, які розшатували весь цей радянський каркас, який вже потім пошатнувся і вже дозволив відбулася реєстрація. Після реєстрації вайшнави почали ще активніше діяти, там почались масові голодування, визволення, і почали відпускати вайшнави. І, в общем, відпустили всіх. І все. Хеппі-енд, так? Просто зачитаю одне таке, що дуже мене сильно вразило. Однажды, це, значить, то приєм пробу пише. Однажды среди недели в дверь позвонил приятный человек, лет 50, говоривший на чистой рідній мові. Представился Вячеслав Чорнобов. І він навіть потім написав якусь статтю поводу вайшнавів, і він, як будучи дисидентом, він розумів відношення до вайшнавів, і його стаття була, такою нормальною, так сказати. Позитивною, так. І ще там була ціла історія, як реєстрували ІСКОН в Україні, і там вже це все розповідало. Україні, я було? Питання. Десь вже в кінці, десь там на початку, десь 91-й, там стоїть. А що в Чернігові зараз відбувається? Мені здається, пізніше, по-моєму. 93-му вже. 93-го був уже. Це ті, що я працював. 93-го вже точно не працював. Так, там затягувалася реєстрація з тим, що... Вже 93-го точно. Так. 91-й був. Що в Чернігові зараз відбувається? Знаю, і там якраз був. І ще один пробу, який був, я не пам'ятаю, і у мене зараз тут в мене є. І це все, що я відбувала. Ну, ще я не знаю, зараз. Я можу пізніше сказати, що там хто там зараз. Добре, є питання ще? Немає. Дякуємо. Години поспіль працювали в перерві. Більше ніж докторська дисертація. Я пожертвував свої документи. Тому прийміть збереження. Давайте 20 хвилин ще. Якщо у вас є сили. Добро, віть!